нас 1350 виборців. Всього надіємося, що буде хоч 60%. Як голосуєш? Я думаю, що нинішнє, як будуще голова села, щось зробить для села. Води у нас, воду теж було, водоїд був у селі. Зашлиговуйте. І все герой копання. Олексій Іванович, яку вам треба владу? Мені, яку вже Бог дасть, я тобі кажу, яку вже Бог дасть. А чого? Бо ми його не обрали. Правда? Ми обрали чоловіка якось недавно. А тепер, яку Бог дасть. Із того зверха, із парка, уся вода йде сюди, вся до церкви йде. Усей канал забило. Та не никають, вони ожили, то усі дорожники були, там все обіщають, аж до цього вони покласти ту трубу. Ути трубу покласти, а нікого не кладе вже, 10 годин нікого не кладе. А там забило, все до церкви. Може, в них гроші не є? Усе паску йде сюди. Не знаю. Як будуть трезво робити, то думаю, що зміниться. Файно сидить, як на коньові. Перш за все, треба буде маленько змінити колектив у сільській раді, так як деякі люди там вже маленько засиділися, вже в поважному віці, пенсіонери. Треба, щоб багато молоді в нас у село є перспективно. І, так би казати, буду помало набирати свою команду. Будемо, думаю, реконструювати, якщо буде можливість будувати нові дороги на вулицях. Реконструювати тротуар. З водою у нас теж багато проблем. Багато років відстоюючи з села минув футболі. Думаю, футбол ніколи не буде пропадати, навіть якщо я стану, якщо мій конкурент. Увести у штат сільської ради юриста для допомоги юридичної, безоплатної допомоги, щоб люди не їздили в Виноградово і надавати консультації жителям Велика Копаня. Другий пункт із моєї програми – це водопостачання. Конкретно по дворах. Для цього ми зберемо після виборів, якщо все буде добре, значить беремо старішин села, старших людей, депутатів. Будемо рішати, як краще провести воду по дворогосподарствам. І третій пункт. Всі ми знаємо, у нас ситуація погана з дорогами. Значить, для цього кошти є на сільській раді. При плані мільйон у нас є перевиконання 400 тисяч. Ну, я думаю, що до кінця року буде перевиконання у районі 600-800 тисяч. Наладимо роботу, дисципліну у самих працівників сільської ради, скажімо так. Тому що ми всі зобов'язані працювати на народ, який нас вибрав, який сплачує податки і отримуємо ми заробітну плату, скажімо так, із цих усіх податків. Значить, ми повинні служити народу.